Цьогоріч з нашого міста до проекту потрапили загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 19, Дружбівська загальноосвітня багатопрофільна школа перших-третіх ступенів, а також обласна бібліотека для молоді. Навчання у таборах нестандартне. Діти разом з іноземними волонтерами грають в ігри, проводять мозкові штурми, ходять на екскурсії і просто розважаються. Ми працюємо з школярами і з волонтерами 8 днів з 4 по 15 серпня. У нас графік з 11 до 16. Це різноманітні. Кожного дня ми складаємо графік, як що саме ми будемо робити, такий шедюл. І ось розписано, що в якій годині. Так, це зазвичай ігри розважальні, от ви як могли побачити. Це ігри на знання, на удачу, так, на спілкування. Вони працюють в командах, вони можуть працювати самостійно або ж в командах. Так. Зазвичай це рухливі поєднання, рухливі з сидячими, плюс ось такі як екскурсії в нас також передбачені, що вихід і в місто. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді англійської мови школярів навчають волонтери з Ірландії. Зізнаються, що вибрали Тернопіль не просто так. Причарували компактність міста, багато зелених насаджень і красиве озеро у центрі. Емі розказує, що вони завжди з Ханою волонтерять. Це не перший їхній досвід. Це може бути ось був табір волонтерство в притулках, так також різні види напрямку, і це для них не вперше таке волонтерство. З українськими школярами дуже легко працювати, тому що багато хто знає гарну англійську, і вони зацікавлені в тому, щоб цю англійську вдосконалити. Вони зацікавлені в Хані і в Емі, бо вони є, як то кажуть, нейтів спікерами, носіями мови. Для участі у проєкті школярів вибирали за певними критеріями – середній та вищий рівень володіння англійською, вік від 11 до 16 років та бажання вчитися. Тернопільські школярі, які впоралися із завданнями і потрапили у мовний табір, запевняють, що таке навчання приносить більше користі, аніж уроки з англійської мови у навчальному закладі. Я хочу підвищити свій рівень англійської і хочу зустріти багато нових друзів. На уроках ти мусиш вчити, все зубрити, а тут так, це як ігра, тут все весело і тут тебе не заставляють до чого. В школі ми не спілкуємось, а тут ми спілкуємось і це вже краще, тому що в школі ми просто говоримо, а тут там ми спілкуємось і розуміємо, що, наприклад, спілкування нам краще дається і ігри. Ну, тут цікаво, ігри, ти розвиваєшся, тим більше ти чуєш, як вимовляються слова на рідній англійській мові, а не так, як нам кажуть це вчителі. Пришкільні мовні табори організувала громадська організація Go Global спільно з Міністерством освіти та науки України.